Вільнянській спеціалізованій мистецькій школі-інтернаті відбувся форум «Мистецтво спілкування. Підкорюємо вершини разом». Це вже фактично підсумки реалізації у закладі проєкту громадської організації «Поруч. Школа миру». До участі у форумі були запрошені представники управління освіти і науки Черкаської ОДА, Смілянської міської ради, закладів освіти міста, а також батьківська громада. Мистецькій школі вже було чим поділитися. На захід завітала і людина, що сприяла створенню в цьому навчальному закладі молодіжного осередку «Класу миру». Щиро дякую, що ми змогли реалізувати цей проєкт, попри всі обставини, попри те, що в нас триває війна. Я надзвичайно радію, що ми можемо, знаєте, внести таку долю позитиву в ті події, які відбуваються навколо нас сьогодні. З 2014 року наша громадська організація працює на Донбасі. До цього наша організація з 2011 року працює над різними соціальними проєктами. Ми всі, наша команда, ми в переважній більшості вихідці з академічного середовища, тобто ми такі ж викладачі університетської, ну, трошки іншого закладу, інституції, вищих навчальних закладів, які зібралися, згуртувалися для того, щоб реалізовувати спільні проекти. Але з 2014 року, коли було вторгнення в Україну, ми всі зібралися і поїхали на Донбас. Ми працювали над створенням об'єктів згуртування, і на базі цих об'єктів реалізовували різні соціальні проекти, культурні, освітні, спортивні, для того, щоб згуртувати громаду. Тому що, ну, конфлікти виникали не тільки, знаєте, Україна-Росія, конфлікти виникали насправді всередині нашого суспільства. І те, з чим ми зіштовхнулися, це було непорозуміння серед приймаючої сторони і внутрішньо переміщених осіб. І з того часу, з 2015 року, у мене заклалася така думка, що треба фокус робити на дітях, хочеться щось робити для дітей, але з розумінням того, що ми маємо працювати також з вчителями, з адміністрацією, для того, щоб змінювати це середовище. І, власне кажучи, на сьогоднішній день ми збудували 20 шкіл миру. Пані Марія розповіла, що попри те, що деякі із шкіл зруйновані ворогом, є втрати і серед учнів цих закладів, але це не зупиняє їх у реалізації головної місії. У нас залишилася інституційна пам'ять, попри те, що у нас зруйнована школа, але ми маємо цю інституційну пам'ять всередині нас. Ми знаємо, до чого ми йдемо, ми знаємо, що ми хочемо, щоб попри те, що у нас є навколо настільки, знаєте, трагічні випадки, наші діти були розстріляні з Новоайдарської школи при евакуації. Наші діти перебувають в окупації, Каховська школа, школа Чаплинки, звільнений Херсон, у нас там є теж школа миру. Ми просто не знаємо, в якому вона зараз стані там, але у нас вона є. Попри те, що зруйновані школи, попри те, що під нашими школами стоять танки в Чаплинці, в Каховці, ми тримаємо це всередині, нашу інституційну пам'ять. І ми хочемо, щоб наші діти, розуміли, що є права людини, що є, щоб залишалися людьми, попри те, що відбувається навколо нас. Мистецька школа-інтернат стала другою в області та першою в Смілі школою миру. Упродовж вересня-листопада 2022 року учасники освітнього процесу Смілянської мистецької школи були залучені до активностей, які сприяли розвитку культури та мирного врегулювання конфліктів. Вивчали ненасильницькі методи комунікації. Отримали інструменти, за допомогою яких завжди можна досягати миру. Концепція школи миру – це не лише внесок у сьогодення, це інвестиція у майбутнє. І таких шкіл має ставати більше. Тож мистецька школа-інтернат всі свої надбання презентувала колегам з інших закладів. Настав завершальний етап підведення підсумків реалізацію проєкту «Школа миру». Форум – це була вимога наших організаторів, які реалізовували нам, допомагали цей проєкт, показати, для чого нам «Школа миру», для чого нам цей осередок, що ми навчилися протягом цих 4 місяців. Тому що це була сила селена великої кропіткої роботи. Ми заволоділи багатьма інструментами, ми, ну, по-іншому почали мислити. І одна фраза, яка мені дуже сподобалася в наших тренерів, якби всіх дорослих навчити думати по-іншому, будувати, розбудовувати спілкування не конфліктними методами, а саме мирним шляхом, я думаю, що тоді б панував би мир на нашій землі. Форум є таким, знаєте, як представленням нашої школи,
мистецької школи-інтернату, саме як ми, що ми вміємо, що ми навчилися і як ми будемо реалізувати наш осередок «Школу миру». У ході форуму заступники директорів навчальних закладів «Сміла» ознайомилися з роботою закладу, його участі у проєкті, де учасників розкрили напрямки діяльності через локації, місія нездійснена, солом'яний дух у мистецтві, неупереджені думки, лайфхаки успішного спілкування, таємниці глиняних горщиків. Підсумовуючи роботу форуму, учасники семінару, гості та батьки висловили слова вдячності колективу за чудову можливість долучитися до участі та побажали колективу закладу подальших креативних кроків діяльності у статусі вже школи миру.